Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий», з вами Анна Гребенчук. Прийшла весна, і на Дніпропетровщині стартує посівна кампанія. Тож сьогодні про це говоримо з директором Інституту зернових культур НААН України Владиславом Черчилем. Вітаю вас, пане Владислав. Доброго дня. Ну що ж, вам слово, як наразі стартує так в нашій області посівна кампанія? І відомо, що в деяких областях вона вже от прямо стартувала. Як у нас ситуація? Доброго дня, шановні глядачі, аграрії, містяни. Хотів би насамперед всіх привітати з церковним святом Явдохою сьогоднішнього дня. Саме Явдоха, вона з цього свята розпочинає весняні роботи і взагалом розпочинається весна. Ну, відносно того, як у нас відбувається посівна кампанія, в першу чергу я хочу сказати, що ми пережили таку складну, але теплу зиму. Значить, метеорологічна весна у нас розпочалась в області 17 по 25 лютого. Вже розпочиналась і активна весняна вегетація 7-8 березня. Тобто середньодобова температура, вона більше, плюс 5 градусів, бік підвищення. По прогнозам очікується наростання температури, і в цілому, я думаю, що таких особливих катаклізмів не буде, достатньо у нас вологи. В принципі, і лютий, і січень місяці, вони були достатньо зволожені. Випало десь близько норми опадів, і практично вся ця волога, значить, вона зараз знаходиться в ґрунті, в повної влагоємкості, більше вона не може, в принципі, прийняти, ніж є на сьогоднішній день. І всі є передумови для того, щоб розпочати вже роботи. І, в принципі, аграрії, вони вже виходили з підживленням, це померзла талому, але в основному підживлювали вони в лютому місяці. І, в принципі, на сьогоднішній день вже цей агроприйом, він закінчений, бо вже умови вони не сприяють тому, щоб померзла талому проводити підживлення, і розпочинається локальне внесення добрив і також підготовка ґрунту до посіву. В принципі, вже є інформація, що на півдні нашої області, а саме в Криворізькому районі, вже розпочинається посівна кампанія. В цілому була повідомлена відносно того, що в Україні десь на кінець минулого тижня вже засіяно 16 тисяч гектарів, це в основному в Одеській, Миколаївській області. От така от ситуація з посівною кампанією у нас. Скажіть, що саме сіємо? Ми сіємо в першу чергу це ранні ярові культури, це зазвичай ярий горох, ярий ячмінь і горох. Угу. Що надалі будемо сіяти протягом весни? Я думаю, що десь з перших чисел квітня, якщо буде сприяти погода, розпочнеться посівна кампанія соняшника. В цьому році прогнозується, що соняшника можуть посіяти, зробити акцент, скажімо так, на саме у цій олійній культурі, в тому числі в основному це соняшник буде. Значить, і вже десь другої половини квітня місяця, в травні, будуть сіяти кукурузу. Це такі основні культури, які зазвичай сіють і в нашій області, і в цілому по Україні. Пане Владислав, якщо минулого року в цей період багато аграрій середніх, дрібних і крупних, власне, думали, так розмірковували, чи сіяти, чи не сіяти. Ми не знали, що буде завтра. Сьогодні ми більш впевнені в сьогоднішньому житті, в собі більш впевнені. І наскільки цього року більше засіють гектарів, ніж минулого? Я думаю, що, в принципі, засіяти все, що можна буде засіяти, бо наші аграрії, вони ніколи не залишають, наші поля не оброблені і не засіяні. І, в принципі, незважаючи на те, що минулий рік він дуже був складний, але я вважаю, що 23-й рік він ще буде складніший по багатьом чинникам. Уже ми бачимо, що є невеликий недосів, якщо недосів озимої групи, якщо зрівнювати
Значить, навіть з 22-м роком у нас менше посійної зимової групи, щонайменше на 1 200 000 гектарів. Але, значить, по таким пессимістичним прогнозам прогнозується, що може бути урожайність зернової групи на рівні 34 мільйона тонн, а по оптимістичній, якщо все буде добре, значить, десь близько 50 мільйона тонн. Ну, трудно сказати, як там умови будуть сприяти відносно позитивному прогнозу, але я хочу сказати, що навіть незважаючи на те, що там посіяно менше, десь близько половини посіяної або в пізні сроки, або в взагалі нерекомендовані сроки. І ну, через це можна очікувати, що урожай в цілому буде азимої групи нижче, ніж в минулому році. Особливо це торкається азимої пшениці. Бо ріпак, який посіяли десь близько мільйона гектарів в цілому по Україні, він в доброму стані і вчасно був посіяний, і сприяли, в принципі, погодні умови для того, щоб провести навіть більше посіву, ніж засіяли на сьогоднішній день. Тобто прогнози були, що буде більше посіяно ріпака, але вони не справдились. І я теж ще думаю, що відносно і цих прогнозів зменшення зернової групи, а збільшення олійної групи, то, що на сьогоднішній день говорить міністерство, це ще треба, значить, буде вже зробити, скажімо так, такі акценти після посівної кампанії. Вона відбудеться, тоді ми поговоримо, більше її чи менше. В цілому є прогноз на збільшення олійної групи. Ну, побачимо. Поживемо, побачимо. Ну, але я вважаю, що незважаючи на те, що у нас кукуруза ще навіть і залишається в полі, не всю кукурузу з минулого року ще зібрали. І практично всю зиму збирали, в деяких областях навіть залишилося ще там близько 20% незібраної кукурузи. Але в цілому урожайність цієї кукурузи дуже висока була. І ми на сьогоднішній день вже зібрали практично 27 мільйонів тонн кукурудзи. І це в минулому році була основна експортна культура, бо понад 50% всього експорту зерна – це було саме кукурудзяне зерно. Тобто, я думаю, що все ж таки, коли вже буде час сіяти кукурудзу, вони не забудуть про цю культуру. Пане Владислав, наскільки аграріям цього року треба буде більше вкласти грошей в посівну кампанію? Дуже болюче питання. Я хочу сказати, що навіть на сьогоднішній день у нас дефіцит добрив складає через дороговізну і відсутність обігових коштів значить, у аграріїв десь 60-70%. Дуже мало планується внести добрив в ґрунт. Значить, особливо це невеликим фермерським господарством. Якщо крупні агрохолдинги, вони знайдуть гроші для того, щоб внести, але може бути не в повному обсязі, як взагалі планувалось. Але в цілому буде зменшено, щонайменше, це наполовину, а то може і більше буде дефіцит. Значить, ну, а це ж наша рідючість і, в принципі, вал і врожайність, скажімо так. Ну і така ж проблема із засобами захисту рослин. У нас десь тільки забезпеченість на 1/3 засобами захисту. І що буде далі, дуже важко сказати. Це особливо торкається захисту від бур'янів. Бо якщо шкідники, це теж дуже погано, але там, в принципі, можна ситуативно якось контролювати, то від бур'янів необхідно боротьбу розпочинати вже от скоро. Можна сказати, вже сьогодні. Через місяць треба вже щось робити, а може навіть і раніше буде, якщо буде таке наростання тепла. Сподіваємось, ця ситуація вирішиться. Також хочу вас запитати про територію на Дніпропетровщині, де не можна вести сільськогосподарську діяльність. Наскільки в нас в області їх багато і в цілому, як по Україні? Адже ми не зможемо багато гектарів засадити через те, що вони, як мінімум, заміновані. Да, це дійсно є така ситуація в цілому по Україні. У нас десь приблизно 20% воно знаходиться або на окупованій території, або в прифронтовій зоні, де неможливо вести
сільськогосподарської діяльності. І, в принципі, ну, от цю територію ми не контролюємо і не знаємо, що там буде. Але є частина така і в Херсонській області, і в Харківській області, де вона вже звільнена, але дуже невелика мінна безпека, небезпека. Значить, справа тим, що на сьогоднішній день ну, не встигають наші МНСники розміновувати ці поля. І у мене дуже багато знайомих, яким розміновують ці поля, і вони кажуть, що під питанням ну, якась частина залишається, що вона не буде розмінована навіть в цьому році. Але робота йде, я думаю, що все буде добре. В принципі, в цьому сенсі Дніпропетровська область, вона менше постраждала, ніж інші області прифронтові. Значить, у нас дійсно були і обстріли, вони і продовжуються, ці обстріли. Це Нікопольський район, і близько Марганця, і обстрілювався і Криворізький район. Значить, але все рівно... Значить, ну, таких площ, які складають небезпеку, там ну, близько 1%. Тобто їх небагато у нас. І вони не будуть, скажімо так, якусь негативну тенденцію нам створювати в аграрному секторі. Ну, власне, за оптимістичними прогнозами, розмінування території так України триватиме щонайменше 5 років, а зараз ми лишаємося найбільш замінованою державою у світі. Тому, звісно, ДСНС не вистачає, бо дуже багато ворог так наробив нам таких, такого підлого, щоб ми не могли працювати. Але ми тримаємося, ми працюємо, і якщо... От хочеться наостанок від вас почути рекомендації тим аграріям, яких насправді дуже мало гектар, і якщо там у них, ну, умовно, немає такого фермерського об'єднання, в них немає техніки, а є лише там невелика земля. Минулого року через війну і таку ситуацію вони майже вийшли так в нуль. І вони думають, чи треба цього року також садити, чи ризикувати, чи хоч якийсь прибуток можна заробити, чи ні? Ваші рекомендації? Ну, я вважаю, що все рівно треба сіяти. Ну, я розумію, що може, ну, в кращому випадку вони війдуть в нуль, але це в тому числі і, скажімо, наша продовольча безпека, за неї теж необхідно думати. І нам теж необхідно, щоб якісь були валютні поповнення. Так, за прогнозами, вони можуть в цьому році залишитись на рівні, на минуломорічному рівні. Я думаю, що може так і буде. От зараз йде переговори відносно зернової угоди з Туреччиною, ООН, ну і Росією, безумовно. Але ми ж напряму такі перемовини не ведемо. В принципі, є з кожної сторони свої якісь вимоги. Я вважаю, що все рівно вона буде досягнута, ця зернова угода, і ми зможемо вивозити наше зерно. Ну, головне, щоб для нас, щоб відкрилося якомога більше портів, тому що, в принципі, у нас на сьогоднішній день недостатньо портів. Раніше 95% всього грузу воно вивозилось саме, значить, через море. Я думаю, що в принципі, все буде добре відносно вивозу зерна. Головне, щоб воно вродило. Бо це дійсно таке питання велике, і не виключено, що, може, деякі фермери і залишать і незасіяні поля, ну, незасіяні в якому сенсі, що вони будуть їх тримати як пар. Ну, для того, щоб на осінню засіяти зими культури. Це, в принципі, таке можливо бути, і це непоганий агроприйом, враховуючи, враховуючи, що у нас дефіцит добрив і недостатньо, в принципі, коштів для того, щоб підвищити чи, значить, восповнити родючість ґрунтів. Але я вважаю, що, в принципі, навіть якщо частина фермерів залишить на сьогоднішній день під парами, це, в принципі, непогано, бо ми взагалі забули, що це таке, а це ж наша родючість ґрунтів, пари треба тримати. Головне, щоб вони були тільки оброблені, ці поля, а не просто залежі були.
Дякую вам. Сподіваюсь, що справді перемога буде дуже скоро, і ми відбудуємося. Наша земля нам допоможе так відродитися наповну. Для цього будемо робити все, що можливе. Як ви сказали, аграрії так України будуть засіювати все, що тільки можна. Дякую вам. Нагадую, що ми сьогодні спілкувалися з Владиславом Черчиллем, директором Інституту зернових культур НААН України, про те, що в Україні, зокрема на Дніпропетровщині, стартує посівна кампанія. З вами була Анна Гребенчук, а зараз телеканал відкритий перемикається на національний марафон «Єдині новини».